Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події на цю годину. Президент Петро Порошенко зустрівся з громадськими активістами та підбив підсумки року англійської мови в Україні. Він зазначив, що процес лише починається. За підтримки міжнародних неурядових організацій розроблені комплексні програми та організовані безкоштовні мовні курси для вивчення англійської, які будуть продовжені і в наступному році. Глава держави зазначив, що знання англійської мови є надзвичайно важливим, тому що воно відкриває можливість навчатися у престижних закордонних університетах, отримати перспективну роботу. Рік англійської мови закінчується. Але я наголошую, не закінчується проєкт масового вивчення і долучення українців до цієї важливої справи. Дуже гарна річ, коли на сьогоднішній день я абсолютно переконаний, що ми з вами робимо величезний крок, щоб не лише в Києві, не лише в містах-мільйонниках, не лише в обласних центрах, а й в маленьких містах і містечках, коли хтось заговорить англійською мовою, він був переконаний в тому, що він дуже швидко знайде співрозмовника. Глава держави зазначив, що до викладання англійської залучені іноземні фахівці, які є носіями мови, в тому числі волонтери. Так, до шкіл України приїхало 120 волонтерів із 40 країн світу. В першу чергу долучився до цієї ініціативи. Дуже важливо, що це були діти, які мешкають в Донецькій і Луганській області. І не лише ці діти, а й члени родин тимчасово переміщених осіб, які з одного боку відчули і підтримку держави, що не залишили їх сам на сам своїми проблемами. В свою чергу посол США в Україні Марія Йованович відзначила, що в Україні значно підвищився рівень володіння та використання англійської мови серед урядовців, а проекти з вивчення англійської мови, які були реалізовані цього року, охопили велику кількість як дітей і молоді. Я дуже пишаюся бути сьогодні присутньою тут. Це дуже прекрасна нагода святкувати рік англійської мови в Україні. Ми пишаємося тим, що можемо підтримати Україну і її мирне майбутнє. Пані посол також відзначила високий рівень взаємодії між урядовими структурами, парламентським корпусом та громадськими організаціями у впровадженні усіх численних проєктів з вивчення англійської в Україні. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні з'явилась перша жіноча група 199-го навчального центру високомобільних військ. Керівництво навчального центру розповідає, що підготовка жіночих груп не відрізняється від підготовки військових чоловіків. До того ж, аби стати десантником, курсанти також повинні здійснити стрибок з парашутом. Докладніше – в сюжеті наших колег з військового телебачення. Жіноча рота або рота прекрасної статі – так себе називають курсанти 199-го навчального центру ВДВ, яких зібрали в одному підрозділі для десантної підготовки. Такого подібного ще не було. Приходили жінки військовослужбовці, але там дві, одна, але ну щоб сразу там 44, це вперше. Вони будуть проходити курс загальної військової підготовки, в який входить вогнева підготовка, тактична підготовка, військово-медична підготовка, підготовка зі зв'язку, також психологічна підготовка. Керівництво навчального центру розповідає, що підготовка жіночої групи не відрізняється від підготовки військових чоловіків. До того ж, аби стати десантниками, курсанти також повинні здійснити стрибок з парашутом. Тим часом дівчата переконують, що в армії не випадково. Жінки ні в чому не гірші за чоловіків, тому так як, звичайно, у нас гендерна політика на даний час, тому можуть і на рівні відповідають всім вимогам. Займалась юридичною діяльністю, займалась приватним підприємцем була, займалась, надавала юридичні послуги, але підвищена міра справедливості так привела мене в ряди армії. Жінка може, навіть мені здається краще, ніж чоловік. Тяжко, звичайно, справлятися з емоціями, так як і всі переживаємо, дуже боїмось, тому що перший раз, перший прыжок, але сподіваємося, все у нас буде добре, ми з цим справимося.
Підтверджує слова військовослужбовців і досвідчені інструктори з парашутної підготовки, адже кожна з них впевнено здійснює тренувальні стрибки на тренажері. Беремося за качельку, я подаю команду «Земля», ви відповідаєте «Є земля» і ножки разом, ножки видвигаємо вперед. О. «Земля». «Є земля». Працюємо, дуже все гарно виходить, дівчата набагато більше і краще схвачують. Тому що хлопці, вони горді у нас і завжди стараються, от я можу. Дівчата більш запитують, більш задають питань, і тому краще набагато виходить з дівчатами працювати. Вже за кілька днів на кожного курсанта чекає перший стрибок із парашутом. Тож жінки-військовослужбовці зможуть впевнено сказати, що стали десантниками. Ірина Монастирська, В'ячеслав Назаренко, Олександр Райковський, військове телебачення. За минулу добу бойовики 50 разів обстріляли позиції українських військових. Про це повідомляє штаб антитерористичної операції. На Маріупольському напрямку зі 120-мм мінометів окупанти обстріляли Мар'їнку та Водяне. З 82-мм Красногорівку, Талаківку і Широкине, з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Талаківку, Павлопіль, Старогнатівку, Широкине, Новотроїцьке і Мар'їнку. На Донецькому напрямку 120-мм мінометів, великокаліберних кулеметів російсько-окупаційні війська вели вогонь по наших позиціях в районі Луганського. З гранатометів по Майорську, а стрілецької зброї поблизу Троїцького, Авдіївки, Зайцево та Новоселівки 2. В районі Крутої Балки відбулось бойове зіткнення. На Луганському напрямку за зброєння БМП окупанти обстрілювали Балку Кошарну, стрілецької зброї Кримське, Станицю Луганську та Малинове. Загалом за минулу добу відбулося 50 порушень режиму припинення вогню. Одне з них – бойове зіткнення. Дві миколаївські родини, а також мешканці 9-поверхового будинку вже отримали новорічні подарунки від міської влади. Які саме, знає наша знімальна група. Квартирна черга давно вже стала синонімом чогось довгоочікуваного. У Миколаєві є родини, які чекають на власне житло навіть з 1974 року. Тому звістка про вручення ордерів на власне житло – це справді новорічний подарунок. Для сімей воїнів-інтернаціоналістів це був саме той випадок. Історії обох родин схожі. Дождались, коли дали ордер на квартиру. Спасибо городським властям, що знайшли можливість виділити гроші нам для покупки квартир. Велика благодарність городським властям в лице мера з 11-го року, по-моєму, з 10-го, іменно як інвалід. А так давно. Інвалід другої групи. Стояв з 2005 року, отримав однокомнатну квартиру. На сьогодні у Миколаєві діє кілька квартирних черг. Міська влада намагається забезпечити власним житлом хоча б пільговиків. На даний час знаходиться біля 6,5 тисяч людей, які очікують в черзі на поліпшення житлових умов. Деякі з них не мають взагалі місця проживання, проживають в однозйомних квартирах або в своїх друзів, родичів. Інші проживають в великій кількості в малогабаритних квартирах, інші очікують на свою чергу вже там з 73-го року. А мешканці будинку за адресою вулиця Передова, 52Д, отримали до нового року довгоочікувані ліфти. Вони справді виявились довгоочікуваними. Підйомники не працювали в 9-поверхівці 20 років. За цей час мисливці за металом встигли розкрасти все устаткування, тож відновлювати ліфти потрібно було з нуля. Ліфти поміняли на Могильов ліфтмаш Білорусі. Грузоподъемность 400 кг, 9 этажей. Также здесь были смонтированы новый вид диспетчеризации, которая автоматическая на аккумуляторах, которая работает без света. Сколько обошлось? Сколько? 780 тысяч с проектами. Но здесь было полностью восстановлено электропитание. Міський голова випробував нові ліфти, оцінив якість виконаних робіт, проїхався ліфтом та подивився механічну частину. На черзі ще кілька будинків. На сьогоднішній день ми практично вже закінчили всі роботи по монтажу всіх ліфтів, які стояли. Стояли, їх було всього 11, 7 ліфтів вже на сьогоднішній день запущено, ще залишилось 4. Я не знаю, успіють ли висохнути там всі роботи, які ми робили, там цементні роботи. Якщо вони успіють до
Нового года, ми запустимо їх до Нового года. Поспілкувався міський голова із мешканцями будинків, що розташовані поруч. Запитань до мера було багато. В основному це стосувалось благоустрою. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині охорону публічного порядку під час новорічних та різдвяних свят забезпечуватимуть понад 5 тисяч стражів порядку. До патрулювання залучено особовий склад усіх служб і підрозділів поліції, збільшено кількість слідчо-оперативних груп та швидкого реагування. Період з 31 грудня по 7 січня до охорони публічного порядку та безпеки на території області будуть задіяні як поліцейські, так і військовослужбовці Національної гвардії України та члени громадських формувань. А безпосередньо в новорічну ніч – понад 5 тисяч правоохоронців. На території обласного центру в період свят за громадським порядком слідкуватимуть близько 3300 поліцейських та військовослужбовців Нацгвардії України. В новорічну ніч – майже 300. Також у місцях масового скупчення громадян буде збільшено кількість піших та патрульних нарядів. Зараз на території області тривають сумісні рейди правоохоронців з громадськістю, патрульними поліцейськими, органами самоврядування. Вже виявлені 18 фактів незаконного продажу ялинок, вилучено понад 700 дерев. Також в ході рейдів конфіскували понад тонну продуктів, які реалізовували без відповідних документів. Я вважаю, що робота на першоначальному етапі поки проведена, в принципі, доволі неплохая, и мы не будем на этом останавливаться. Это не временная акция, я хочу к всем обратиться. Значит, у кого есть документы, никаких ни у кого проблем не будет. Но если кто-то нарушает закон, мы будем привлекать к административной ответственности в межах, как кажуть, полномочий полиции. Поліцейські охорони влаштували своїм родинам справжнє свято. Напередодні новорічних та різдвяних свят керівництво управління поліції охорони Миколаївщини організувало для сімей своїх працівників захоплюючи подорож у світ ялинкових іграшок та прикрас. На Клавдіївській фабриці ялинкових прикрас екскурсантів зустрів казковий ельф, який розповідав впродовж подорожі про історію фабрики, а також про процес виготовлення скляних шедеврів. Дана фабрика є найбільшим виробником новорічної продукції в Східній Європі. Дорослі з дітьми відвідали унікальний музей, в якому представлено ялинкові прикраси з усього світу, досягнення найкращих фабрик – старовинні та сучасні. На створення такої колекції пішло більше 2 років. Всі кулі існують тільки в одному екземплярі. Після екскурсії у батьків з дітьми була можливість відвідати майстер-клас розпису ялинкових прикрас. Своїми руками вони розписували кулі символом 2017 року. Для дітей ця подія стала мандрівкою в казку, а для дорослих – дитинство. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були поки всі новини на цю годину. Я з вами прощаюся. Дивіться нас о 19:00 на телеканалі Миколаїв.